lo de Girón. ¿Y esto, mamá? ¿Has dicho esto? No, bueno. Окей, я почну на тебе. Отже, ми теж працювали. Окей, ми перевертаємося в презентацію вам на завтра. Ми також працювали над проєктом пов'язаним з User Stories. Я просто ще раз скажу, для чого це і чому ми вирішили займатися саме цим. Власне кажучи, проєкт-менеджери витрачають більше часу на створення User Stories, і це лише ті відповіді, що вони витрачають на цей час, власне, проєкт роботи. Інші півдини – це те, що вони можуть допускати помилки, і тоді вони втрачають ще більше часу на те, щоб їх виправити або знайти. Якщо тут була презентація, ви побачили, що ми виділили три головних пункти, які ми могли б зробити, щоб допомогти власне в цій роботі. Перший пункт – це був щось типу Grammarly для User Stories. Насправді, це звучить дуже класно, але ми одразу не змогли знайти спосіб, як це зробити, як це реалізувати, і в принципі це складно. Тому другим нашим пунктом, але в принципі це цікавий підхід, який якось можна спробувати зробити. Другим нашим пунктом це був конструктор для User Stories, це приблизно те, що пропонувала команда, яка також займається, але через певні технічні проблеми плюс суб'єктивне бачення, ми також відкинули цей підхід і вирішили спробувати третій підхід. Це зробити щось типу автокомпліта для User Stories. Чому так? Ми побачили структуру кожного елементу, тобто кожного речення User Stories. Вона виглядає приблизно так. As user or customer, I can do something, so I can achieve something that I want. Тобто там є чітка структура, є певний користувач, точніше роль, хто щось робить. Є якийсь фічер, тобто що він може зробити, і різом нащо йому це. Власне кажучи, використовуючи ці три причини, ми можемо подивитись, наприклад, на роль і подивитись на фічу, і таким чином спробувати спрогнозувати, який різом, що розповідає людина під цій дії. Або, наприклад, подивитись на роль і подивитись на причину, спрогнозувати, що ця людина хотіла зробити. Власне кажучи, після цього, коли ми зрозуміли, що ми хочемо зробити, почалась технічна частина, в якій ми якраз почалася біль, про яку кажуть, тому що ми спробували не нейронні мережі, а зробити кластеризацію і потім подивитись, які є залежності між кластерами. І поки що виходить все дуже цікаво. Тобто в деяких випадках, коли якісь примітивні речі, типу sign up, through email profile, там все чітко. Тобто дійсно це може бути навіть корисно. Але ще починаються якісь дуже специфічні речі, то це все перетворюється на якийсь стендап, тому що може бути щось типу I can take photo to take photo, і це просто нічого корисного в цьому немає. Тому ми будемо ще працювати над цим, спробуємо це до якогось суття і презентуємо завтра, якщо можемо. Смотри по комментариям. Вы были customer development heroes, что называется. Попросить пару тройку клиентов или бизнес-аналитиков, а то какие у них есть проблемы и что у них болит при написании. Ну, власне кажучи, це був запропонований проект, вона пояснила приблизно, що має бути. Тобто вони кажуть, ну вже я показала, де команда цим займається, вони кажуть якісь там логічні помилки, типу ми створюємо безпечні забуваємо для цього якісь там проблеми. Ну, як деякий час тому багато практикуючи форму, спробуйте поговорити з тими людьми, які вони пишуть власне User Stories, і щоб вони вам розказали, яка в них є проблема. Ну, ми прийшли до мене, але ми пишемо кілька тисяч людей. Ще попросили виконання рекомендацій. Напевно, що ви зібраємо рекомендації для цього проєкту, яка має відбутися? Ну, основна місця, я помню, коли там займався людьми, то основна місця, там,
Три тоже понятно. А что вы будете делать с более сложными кейсами? То есть у вас есть какая-то хотя бы идея, как с этим бороться? Ну, от, власне, короче, це ми зараз намагаємося зробити, і поки що не можу сказати, що ми все робимо тихо, ну і ми не працюємо зараз, подивимося, що у нас вийде. Ми вернулись на це було. Так, лише пішли. У нас є вже зараз такі потоки, які нам не дають. Добре, добре. Добре, добре. Ну, хорошо, тогда ми ж вас сюди. Дякую.